покликали нас на концерти перед військовими. І ми поїхали тоді в місця дислокації, я не знаю, чи можна вже зараз назвати, ну, тому що вони базувалися, до прикладу, в Немирові, були військові на базі якогось від комплексу відпочинкового дитячого, знаєте? Ну, як старались там, такі місця, так. Да. І там в лісі, там дуже гарно, біля Новояворівська, Немирів мається на увазі. І ми поїхали туди виступати, і коли один чоловік поранений, сказав нам, каже, о, не бачиш тих двох хлопців? Я кажу, так. Вона каже, він каже, я перший раз за два місяці бачу, що вони посміхнулись. Йой. І це дало якийсь такий дуже потужний емоційний заряд їхати до людей, і, бо ми розуміємо, що нам треба допомагати. І ми паралельно, потім після того, ми концертну діяльність для, так би мовити, цивільного населення припинили на певний період часу, тому що є абсолютна невизначеність. І зосередилися на концертах для військових.